Підступні плани окупанта підуть за російським кораблем. Вітаю, мене звати В'ячеслав Буткалюк, це щоденник війни від редакції «Новин Обозріватель». І далі разом із колегами ми розповімо вам про результати п'ятниці, 22 квітня. І ось про які плани йдеться. Кремль офіційно визнав, що готовий взяти під контроль території Сходу та півдня України. Контроль над Донбасом нібито створить сухопутний коридор до Криму і дозволить впливати на критичну інфраструктуру Збройних сил України. А от контроль над півднем дозволить створити сухопутний коридор до Придністров'я. Варто нагадати, що до моменту повномасштабного вторгнення Росія на найвищому рівні заперечувала плани щодо окупації території України. А тепер країна-агресорка не лише мріє, а й стверджує, що намірена повалити владу в Україні. Прокоментував плани Росії захопити Донбас і південь України голова Офісу президента Андрій Єрмак. Він наголосив, що вже не один план агресора наша держава змогла зруйнувати. Ми як били, так і будемо бити. Радник керівника Офісу президента Олексій Арестович прокоментував наміри Російської Федерації створити так звану ХНР. Оголошений російськими окупантами псевдореферендум у Херсоні та його результати не матимуть жодного значення для України. Да как пофиг нам абсолютно. Это наша территория. Они могут объявить все, что угодно. Хоть Марс себе присвоит. Как били, так и будем бить. Причем сразу после референдума будем бить еще сильнее. Тим часом наступні 4 тижні можуть визначити результати війни, яку розв'язала Росія проти України із довгостроковими наслідками, що впливатимуть на карту Європи на десятиліття вперед. Офіційні особи США прогнозують, що бойові дії будуть тривалими і виснажливими, і вказують на крайню важливість терміново доправити Києву якнайбільше нових озброєнь. Таку думку висловили високопосадовці США, пише New York Times. Якщо українські військові зможуть зупинити наступ окупантів на Донбасі, перед Путіним постане суворий вибір – спрямувати більше бойової могутності на війну або серйозно вести домовленості на мирних переговорах, зазначили представники американської влади. За минулу добу російська армія здійснила 11 спроб обстрілів Луганщини. Повідомив голова ОВА Сергій Гайдай, у результаті ворожого обстрілу 7 людей отримали поранення. Також частково зруйновано 7 будинків. Під вогнем опинилися Северодонецьк, Лисичанськ, Попасна і Рубіжне. Авіація, гради, танки і важка артилерія зазнали ударів і 20 населених пунктів на Донеччині. На щастя, там обійшлося без жертв. На Київщині продовжують встановлювати кількість жертв від російської окупації. Станом на сьогодні вбито більше 1000 мирних мешканців. Неупізнаними залишаються більше як 300 тіл загиблих від рук окупантів. Про це повідомив начальник Головного управління Нацполіції у Київській області. Він закликав громадян не зволікати та повідомляти про випадки зникнення людей. Тим часом слідчі та криміналісти поліції документують злочини російських окупантів, зокрема й у селі Бервиця на Київщині. Тут майже місяць перебували військові РФ, облаштовували штаб, захопили будинки місцевих жителів, мародерили, залякували людей, катували і вбивали. З початку війни слідчими Національної поліції, дізнавачами розпочато більше 8 тисяч кримінальних проваджень про злочини, що вчинені військовослужбовцями Російської Федерації. 2,5 тисячі злочинів зафіксовано на території Київської області. Ми зараз працюємо на деокупованих територіях, там, де є можливість працювати, де території є розмінованими. На даний час в селі проводиться також документування руйнувань садиб і будівель мирного населення, документація знищення їхніх автомобілів, документація злочинів, які були вчинені росіянами по факту мародерства. От я вам скажу за свій будинок: забрали каструлі, забрали сковорідки, забрали ложки, вилки, забрали всі ковдри, пледи здорові були. Позабирали навіть нові в упаковках, і не нові позабирали, постіль позабирали, подушки забрали, чоловічий одяг забрали, чоловіка і сина, обув всю забрали, навіть ті, що й стара обув була, галоші, ті, що ми вдома ходили, поралися, і ті галоші позабирали. Росія може влаштувати провокації на Великдень.
А тому СБУ закликає українців залишатися вдома. Громадянам слід врахувати, що в Україні триває війна і ворог готовий до будь-яких дій щодо цивільного населення. Повага до церков і святинь у нього теж відсутня, про це свідчать численні бомбардування таких об'єктів. Попри все, я бажаю, щоб Великдень для українців був мирним. Дякую, що залишаєтесь з нами. Більше матеріалів про Київщину дивіться в моєму інтерв'ю з мером Ірпеня, а також у сюжеті з Бородянки. Матеріали ви зараз бачите на екрані. Побачимось вже на наступному тижні. Слава Україні!